Сьогодні середа, 24 жовтня. В ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії Катерина Домс. І випуску на вас чекає наступне. Записатися на сесію, затяжне утеплення та день народження ООН. Про це та інше далі більш детально. Вхід в сесійну залу обласної ради завтра буде обмеженим. Про це напередодні заявив голова облради Володимир Ширма. Посадовець нарікає, що в засобах масової інформації та соцмережах ширяться заклики активістів прийти на засідання сесії для з'ясування проблемних питань. Володимир Ширма каже, що до нього звернулися голови фракцій з проханням забезпечити можливість депутатам працювати над порядком денним без тиску і сварок довкола. Тож завтра в приміщенні облради працюватимуть і правоохоронці. Активісти і делегати громад мають завчасно звернутися із заявою про виступ. Допуск до сесійної зали буде надано журналістам без обмежень. Про ситуацію більш детально – далі пряма мова. Звертаюся до всіх громадських організацій, до всіх гарячих голів заспокоїтися і діяти в межах чинного законодавства. А також звернувся із відповідним листом до правоохоронних органів, зокрема Головного управління Національної поліції, забезпечити завтра під час проведення сесії порядок в приміщенні обласної ради. Для всіх журналістів вхід, звичайно, буде вільний, ніхто обмежувати нікого не буде, а для тих представників громадських організацій, які хочуть взяти участь завтра в засіданні сесії, я прошу сьогодні до 18-ї години зробити відповідну заяву у апарат обласної ради, де буде видана перепустка для того, щоб вони могли зробити відповідну заяву, чи які там у них є бажання, завтра на сесії, під час проведення сесії. Відповідно до регламенту у нас записано, що активісти мають виступати в кінці сесії. Але це буде, якщо буде таке питання, я маю поставити на голосування. Якщо депутати дозволять, то будуть вони в кінці. Якщо депутати не дозволять, то будуть вони говорити чи виступати в кінці роботи сесії. Корольовський районний суд після перерви продовжив слухати справу житомирського журналіста Муравицького, якому інкримінують держзраду. Прокурор зачитав листування блогера і, як вважає, обвинувачення замовника з Російської Федерації. В листах зазначаються теми для написання статей, а також повідомлення про оплату. Під час засідання заслухали записи аудіорозмов. Детальніше дивіться у наступному матеріалі. Судове засідання відбулось попри відсутність одного з адвокатів Муравицького. До суду надійшло клопотання про проведення слухань по справі в участі захисника Андрія Гожого. До адвоката Гожого необхідно застосувати заходи дисциплінарного характеру в зв'язку з неповагою до суду, оскільки Кримінально-процесуальний кодекс не містить виключень щодо явки будь-кого з, скажімо так, з адвокатів обвинуваченого. Чи необхідно було про участь? Тому наполягали на відкладенні і тоді розглядали питання щодо поважності інших. В даному випадку судовий процес він відбувається, права нашого підзахисного на даному судовому засіданні будуть забезпечені. Що стосується реагування, то на даний час для цього суд не вбачає. Сторона обвинувачення надала докази листування житомирського журналіста із замовником з Росії. Лист від Василя Муравицького до почти 3.mega2017@yandex.ru 24.04.2016 10:04 до тексту йде додаток. В тексті написано «Концепція і текст». Андрей, здравствуйте. Мы с нашей группой провели предварительный анализ политической ситуации, разработали предварительную стратегию и концепцию избирательной кампании. Она предварительная. На ее основе написали текст видеообращения «Условный черновой». Порядок наших действий такой. Сначала концепция, идеология на основе анализа, дальше стратегия, дальше обращение, публикации, тексты и выступления. Никак не наоборот. Висилаємо текст аналітичної записки по концепції і стратегії і текст обращення. Ждемо вашого відповіді. Якщо щось не ясно, просимо задати питання. Ну, адресовано Муравицькому. Тема виплата средств. Здравствуйте. Средства будуть виплачені на указаній в личному кабінеті реквізити. Сума 32 084 рубля 40 копійок. Звідки цей лист? Лист від Visa Info. А ви знаєте, що це спам-адреса? Ні, не знаю. Також у суді заслухали записи розмов скайпом. Андрій, вважаєте, що ви вищим домом української культури, це, звісно, це, я так минутку розкажу. Ну,
гривень з Наташею Тісовкою, 1 100 000 потратили гривень. Флагштоки за 65 тисяч гривень купили, ті флагштоки. Флаги по 1500 за штуку, за кусок полотна. Стелу із 50 кирпичей, гіпсокартону 65 тисяч гривень. Народ не понимает вообще, то есть не сочетаются как-то вот украинская культура, у них дом украинской культуры. Ну если там полотняные домотканные ковры, что у бабушки поменяла там уже в доме было, вышиванки, тулупы, долбанную, самую примитивную лодку из дерева выдолбленную, что там индейцы выпадали уже как-то по современнее делали, 1000 лет назад. Просто предельно осторожно, во всяких телеграммах там все удаляют сообщения по этой теме без жалоб. А вот когда оно появится в Wikileaks, тогда уже другой разговор, уже по ссылке на Wikileaks уже можно начинать публиковать что-то. Сидя там, лучше даже, не знать, что у меня здесь в руках. Наступне слухання доказів у справі Муравицького призначене на 16 листопада. У цей час підсудний перебуватиме під домашнім арештом. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал «Ескалдин». Житомирський міський голова не затвердив цьогорічні проекти переможці бюджету участі. Сергій Сухомлин мотивував своє рішення виявленими фактами використання адмінресурсу та маніпуляціями під час голосування. Про реакцію громадськості та вето міського голови дивіться далі. Цьогорічні проекти бюджету участі у Житомирі реалізовуватися не будуть. Міський голова наклав вето на голосування. Житомиряни обирали проекти впродовж жовтня, проте під час голосування не було прозорості, заявив Сергій Сухомлин. Таке рішення обурило громадськість та авторів проєктів. Многі принципи, які заложені в бюджет участі, були нарушені. Зараз тяжело сказати, скільки голосів, 10%, або 15%, або 5% проголосувавших за бюджет участі, були голоса благодаря адмінресурсу або там другим маніпуляціям і так далі. Ми ніколи не воспитаємо громадянське суспільство при такому підході. Но якщо ми хочемо все-таки ответственно относиться к гражданам своего города, у меня другого решения нет, кроме как фактически наложить вето на этот бюджет участия. Камери есть, які можна подивитися, і ми побачимо, що до міської ради привозили автобуси саме людей, щоб вони голосували. Два. Зафіксовані випадки передачі грошей в міській раді. І це теж можна знайти на камерах. Звернення було навіть в управління по зв'язкам з громадськістю і до деяких осіб, які мають дотичність до влади. Три. При цьому устроєні незаконне голосування 1063 голоси. Чотири. Я дуже хотів би все-таки, щоб ми настояли і отримали можливість проаналізувати, з яких IP-адресів максимально голосували. Це покаже, хто задіяв по вузам адмінресурс. Ви розумієте, що до нас підходили і казали, в кого є права 24, прийдіть з нами. Ми йшли, нам говорили, введіть свої дані. Ми вводили, і за нас тикали кнопочки, і все нормально. Це нормально взагалі? А потім нам говорять, якщо ви не хочете голосувати саме за ці проекти, ви ж розумієте, що у вас там успіваємость впаде, ще щось. Дійсно, якщо є сьогодні 3 студента, ніхто ж не прийшов до того, що є якісь там ще тисячі студентів, які хочуть сьогодні хтось футбольне поле, хтось хоче якось там дійсно гарних речей. Знаєте, тут потрібно було юридично навіть підійти до цього питання, щоб на наступний раз комусь було неповадно і школярів, і так далі приводити. Якщо Координаційна рада прийняла, бачила всі ці факти, показувала відео на Координаційній раді, показувала, скільки голосів не житомиряни, офіційна бумага проголосувала, 1068 голосів проголосували, хоча б це треба було зняти, бо це суперечить положенню про бюджет участі. Хоча б це треба було зняти. Не хватило голосів, не хватило сміливості. Враховуючи ваші заяви, які були в засобах масової інформації,
щодо ходу голосування за проекти бюджету участі, а саме про підкуп, підвози людей, примусове голосування, прошу вас, як член координаційної ради, оскільки голова Шелестюк Андрій не хоче з'ясовувати підтвердження оголошених фактів, надати факти підтвердження для розгляду на координаційну раду бюджету участі. Бути для всіх добрим, ну це дуже така вигідна позиція. Але я собі цього дозволити не можу. Ігор Іванович, як ви відповісте за мене? За людину, яка взагалі не лобіювала ніяких голосів, яка просто прийшла від себе. Якщо об'єктивно, я перемогла, я витратила купу своїх грошей. Що мені тепер робити? Я людина, я є громада цього міста. У нас є люди, які працюють на території нашого міста і податки платять нашому місту. Дуже багато таких обласних лікарень, інших закладах, але вони не мали права віддати свій голос за будь-який проект. Хоч більшу частину свого життя вони проводять у нашому місті. Чому сьогодні члени, деякі члени координаційної ради, які взагалі не прописані в нашому місті, вони входять у члени координаційної ради? Хто? Конкретно. Ну от я знаю, що пан Рушко, він прописаний в Вінницькій області. Ви не маєте дуже такого права накласти вето на 20 тисяч населення. Дозвольте, будь ласка. Ми координату збирали останній раз, останніх 10 днів багато разів. І ми весь час зверталися і просили. І на останній квадраті просили, будь ласка, давайте будемо чесні. Принаймні 1068 голосів знали. Знали, чому не прийняли рішення, чому не вистачило мудрості, чому? Для того, щоб відновити довіру до цього бюджету участі, всі, хто знає за собою деякі нюанси можливі, треба було прийти і сказати на комісії, давайте знімемо цей проєкт і це. Я добровільно сам хочу зняти цей проєкт, щоб відновити житомирян довіру до цього бюджету участі. Не було. Тоді, зараз рішення вже за мною. Я буду це, ну, я буду накладати вето фактично на цей бюджет участі. Водночас міський голова запевнив, що бюджет участі в Житомирі існуватиме, але в іншому форматі. Гроші, передбачені на реалізацію цьогорічних проєктів, спрямують на інші потреби міста. Світлана Самілик, Віталій Савін, телеканал СК1. Субвенцію з держбюджету в сумі 4 мільйони для розрахунку міських комунальних підприємств за газопостачання очікують у Житомирі. Поки чекають на рішення обласної ради про передачу цих коштів, яке може вступити в силу вже сьогодні. За газ місто повинно розрахуватися до 1 листопада. Для розрахунків наших комунальних підприємств за газопостачання, тобто це субвенція на різницю в тарифах, для різниця в тарифах по розрахунках теплова енергія, послуги централізованого опалення та постачання гарячої води. В цілому ця субвенція буде спрямована на розрахунки за газ. Разом з тим, прошу прийняти цю суму за умови її визначення в рішенні обласної ради. Житомирські школи та садки утеплюватимуть в дощі. Роботи в навчальних закладах, які підпали під програму термосанації за гроші іноземних фондів, не можуть завершити вже 3 роки. Депутати міськради заслухали звіт від підрядника та представника технічного нагляду на об'єктах. Про нові строки здачі та відповідальність за зірвані терміни – далі у матеріалі. Депутати міськради взялися контролювати якість та терміни виконання робіт на об'єктах, які утеплюють за гроші іноземних фондів. Після виїзної комісії підрядник назвав нові строки завершення робіт на одному з об'єктів у школі номер 17. По фасаду, тобі ж все утеплення хочемо закінчити і закінчимо його до кінця наступного місяця. Остальні всі там доп роботи і все, що з цим зв'язано, це буде до кінця року виконано. За тиждень підрядник звітує вже у міській раді. Зауваження те, що є об'єктивні. Сувається, перше, а там є багато зауважень, бо нема проєктів, не було передбачено проєктів, є багато, ну, тут зовсім їх немає. Наприклад, на 59-му перше зауваження відвалюється там штукатурка від фасаду, тобто є там такого ні. Які недоліки згідно виконання робіт возникли, як всі устранили? А половина там недоліків, деякі не були передбачені проєктом. Входять підрядники і прийде технагляд, не всі, але частина. І буде стояти, як цей чоловік, вальяжно, нахабно, да, там, напівхамовито і так далі, розказувати, чому і щось не відбувається. Чому так? Тому що ніхто не несе ніякої відповідальності. Технагляд є юридична можливість припинити надання цих професійних послуг. Там, що, ліцензія, не знаю, свідоцтво, скасувати це можна в словному
тоді ви навчитесь, як ви маєте працювати. І всі отримати підрядників гарантійні листи з тим, що вони прийняли недоліки, що вони погодились, що це недоліки, які не якісно виконані роботи або не виконані роботи. Представник технагляду зауважень до якості робіт не називає, натомість каже, що діти вже попсували ремонти. Там не ведуться роботи по полгода, мені там робити нічого. Но меня убивает другое. Сделанная школа, то, что сделано. Вы посмотрите, в коридорах все подоконники поломаны. Все. Теперь он должен будет сдавать объект, он должен сдать подоконники такие, как они должны быть. Будівельники пообіцяли виконати низку робіт у школах та садках. За 2 тижні знову доповідатимуть. У випадку подальшого невиконання зобов'язань на бізнесменів позиватимуться до суду. Зрештою, аби завершити утеплення шкіл та садочків, депутати хочуть запланувати гроші у бюджеті міста на наступний рік. Позов до суду про стягнення, тобто має бути якась претензійна позовна робота. Давайте пропишемо якусь відповідальність, щоб люди, ці підрядники, не тільки це, а всі знали. Суд подамо на кінці кінців, прокуратуру, міліцію, щоб вони не думали, що це просто так. Олександра Давидова, Віталій Савін, Тетяна Белік, телеканал СК1. У Житомирі придбають 2 квартири дітям-сиротам. З державного бюджету виділять 948 тисяч. З бюджету міста планують виділити ще 118 тисяч гривень. Ці кошти зекономили на різних видатках, зокрема техніці та канцтоварах. Для сиріт планують купити вторинне однокімнатне житло. Однокімнатні квартири, які відповідають вимогам не менше 31 квадратного метра, санузлами, кухнями. Вони одна квартира буде, яка в нас є черга соціальна і черга на загальна сирі, то одна квартира буде йти на соціальну чергу для дитини-сироти, друга квартира буде йти на загальну чергу для сироти, яка залишає, яка буде в ній передана у власність. А та квартира, яка буде йти на соціальну чергу, вона залишається у власності територіальної. Спільно з бухгалтерією виконавчого комітету знайшли 118 тисяч на за рахунок економії на різних видатках. Це буде шляхом перерозподілу. Тобто це не є додатковий ресурс. Спільно з бухгалтерією виконавчого комітету знайшли 118 тисяч на за рахунок економії на різних видатках. Це буде шляхом перерозподілу. Тобто це не є додатковий ресурс. Займається утримання апарату виконавчого комітету. Зекономлено на картриджі, на папірі, тобто зекономлено. Житомирського волонтера та члена виконавчого комітету Олександра Таргонського нагородили грамотою Верховної Ради України. За вагомий особистий внесок в соціально-економічний та культурно-освітній розвиток регіону, активну громадську діяльність, сумлінну працю та високий працівник нагородити грамотою Верховної Ради Таргонського Олександра Сергійовича. Ми вам гордимося. Спасибо всім за те, що признали. Ну, це не моя награда, я так розумію. Я всього-навсього перевозчик, експедитор. Це награда тих, хто збирає, хто передає на хрон. 24 жовтня – день народження Організації Об'єднаних Націй. Цього дня у 1945 році ООН офіційно створили. Однією з держав-засновиць виступила Україна. Більш детально в матеріалі Ніни Томчук. День Організації Об'єднаних Націй відзначають щорічно 24 жовтня. Саме цього дня у 1945 році набув чинності статут організації. Держав-засновниць ООН – 51, серед яких була й Україна. Організація Об'єднаних Націй – міжнародна організація, спрямована на забезпечення міжнародних безпеки та миру, підтримку розвитку приязних відносин між державами. Організація має такі принципи – суверенна рівність держав, невтручання у їхні внутрішні справи, розв'язування суперечностей мирним шляхом, дотримання державами міжнародних зобов'язань, колективна участь членів організації в операціях ООН. Також 24 жовтня відзначають Всесвітній день інформації про розвиток. Його мета – залучення уваги світової громади до проблем розвитку та необхідності зміцнення міжнародного співробітництва. Аби цю проблему вирішити, заснували цей день у 1972 році. В Україні вже кілька років говорять про миротворчу місію ООН на сході держави. Зараз йдеться про направлення на Донбас спеціальної місії для оцінки вартості, кількості та необхідних термінів для розгортання миротворців.
поки там не почнеться реальна переговорна робота, нічого далі не буде. А нам хотілося б, звичайно, і про це президент весь час наголошує, що чим скоріше ця місія буде розгорнута, тим краще для миру і щоб перестали гинути люди. Враховуючи, що від схвалення рішення до вже фізичного розгортання місії, а ми всі чули про цифри 20 тисяч, 30 тисяч, 40 тисяч, я не військовий, я не можу сказати, скільки там буде розгорчого персоналу в цій місії, але так чи інакше це від півроку до року мінімум тільки розгортання її. На цьому випуск завершено. Ці сюжети та матеріали переглядайте на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також в соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на СК1.